Незважаючи на холодну та сиру погоду, на відкриття пам'ятника зібралось чимало людей. На тротуарах біля готелю «Дружба» у Волочиську, неподалік від якого встановили меморіал, не проштовхнутися. На початку урочистого заходу лунає пісня, що стала символом революції. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Далі гімн України. Після цього представники духовництва освячують пам'ятний знак. Під час заходу слово беруть як волочиські майданівці, так і гості з обласного центру. Майже усі починають свій виступ зі слів «Слава Україні!». Оратори згадують події минулої зими у Києві і у Хмельницькому. Вшановують загиблих. Ідея встановлення у Волочиську пам'ятника Героїв Небесної Сотні виникла ще влітку, розповіли місцеві майданівці. Спочатку шукали місце, де розташувати меморіал. І тільки на початку листопада розпочали роботу. Починали ми з того, що ми просто встановимо камінець, на якому напишемо, що тут буде пам'ятник Героїв Небесної Сотні. Коли ми взялися за камінець, виникли ідеї з цими ковками, виникли ідеї вже з оформленням повним. І от таким чином воно все наростало, наростало, наростало. І таким чином ми встановили цей пам'ятник, пам'ятний знак. Варіант був, власне, один, навкруги якого це все крутилося. Крило, саме крило, воно виникло спонтанно, як перший варіант, і так навкруги нього це відбувалося. Воно символізує політ душ наших на небо, що вони зверху нас бачать, але ви разом з тим бачите і шину, бачите і коктейль Молотова, і бруківку, яка символізують той порив, то безстрашче, яке люди проявили. Пам'ятний знак Героям Небесної Сотні у Волочиську встановили переважно на пожертвування громадян. Громада Волочиська, вона об'єдналась сама. Це майданівці, це громадська організація Волочиського майдану. Скинулися грошима. А пам'ятник кошторису приблизно 38 тисяч. Прості майданівці. Звернулися вони до керівників господарств, хто чи міг, поміг. І пам'ятник вийшов дуже на славу і гарний. Пам'ятник дуже гарний. І молодці люди, що самі зібралися і самі зробили такий гарний пам'ятник. Ми маємо пам'ятати про Небесну Сотню, адже вони своїми життями показали нам, як треба любити Україну. І їхній подвиг не має забуватися, на ньому мають виховуватися діти і майбутнє покоління. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук з Волочиського району для інформаційного випуску.